31.75 року народження, одружений, маю дружину і дочку з Лапи, 27 років, ходить в школу. Мешканець Рівного з 92-го року, з моменту навчання в нашому відомому вузі Годніку, де закінчив економічний факультет, маю дві освіти – економічну повну, вищу і юридичну. Юридичну отримав в Національній спортивній академії. З 97-го року працював також в Рівному, працював в органах податкової міліції, більшу частину часу працював в органах внутрішньої безпеки. Основний напрямок роботи – боротьба з корупцією в органах Державної податкової служби. У 2012 році звільнився без пенсії, з власних переконань, без отримання там висла 17,5 років. Після цього, в принципі, зараз перебуваю там в бізнесі, там не знаю, сам. Маю свою громадянську позицію і притримуюсь. Зараз бачу в собі ще сили і бажання в умовах, які наступили. Бачу можливість щось поміняти і бачу, що я, мої професійні здібності в цьому можуть бути задіяні на те, щоб, скажімо так, наша держава рухалася в правильному напрямку і щоб, скажімо, ті процеси, які були зрушені, щоб вони не зупинилися, щоб воно не перетекло в таку вяло текущу фазу. Тобто треба закінчувати те, що було розпочато на Майдані. Готов служити товариству Рівненщини. Завжди готовий до відкритий, готовий до співпраці. Ваше питання.